Ваша дитина цього року йде в другий клас, і ви хвилюєтеся, що вона не все засвоїла за перший клас. А як ви дивитеся, щоб астрономію, фізику, хімію вона вивчала вже в другому класі? І одночасно, щоб вона мала коригувальну програму і підтягнула знання за перший клас? Я Ірина Жданова, засновниця наукового ліцею пансіону імені Клима Чирюмова. Ми працюємо 5 років і відтестували дуже багато коригувальних програм, які заповнюють прогалини знання з математики, письма, читання в початковій школі і діємо за унікальними методиками Барбари Оклі. Ще нашою родзинкою є те, що наш ліцей дуже корисний для юним дослідникам, які цікава фізика, експерименти з хімії, астрономія, зорі, які мріють про телескоп. Він у нас теж тут є за мною, ось тут, бачите, і в нас їх 4. Зараз я знаходжуся в нашій зеленій школі в Карпатах, яка є нашим пансіоном, і до нас приїжджають і школярі молодшої школи з батьками. А взагалі ми діємо як онлайн-школа. Основні у нас заняття всі в онлайні. Для початкової школи теж. Ми працюємо за програмою не НУШ, а за програмою спеціалізованої освіти наукового профілю. Це теж програма, яка затверджена Міністерством освіти, але не хвилюйтеся, якщо ви навчалися до цього на НУШ, або РОСТОК, РОДИТ, або будь-яку іншу програму ви вивчали в першому класі, ви можете не хвилюватися за те, чи як дитина адаптується до наших програм. Чому? Тому що наші викладачі вивчили ці програми, проаналізували уважно, і ми робимо тематичне планування протягом року дуже гнучко. І перші періоди, перші кілька місяців у нас йде адаптація, щоб дитина звикла. Ми спочатку залатуємо ті ямочки, які виникли на освітній дорозі під час війни, в прогалених знаннях, для того, щоб ця дорога в освіті була максимально комфортною. Я дозволю собі таку метафору, щоб на кожній ямочці не просідали ресори, ось, а їхали на гарній швидкості, але індивідуально. Дуже важливо розуміти, що сьогодні у дітей із емоційного виснаження, стресів, в них може бути повільніше засвоєне матеріалу, їм треба більше повторювати. І тому ми застосовуємо методики Барбари Оклі, саме які враховують і такі фактори прокрастинації, і інші фактори, які в організації навчання, щоб уроки були без мороки. Її книга так і називається «Уроки без мороки». Вона є такою книгою, яку ми як настольну книгу і викладачі використовуємо, і батькам, бабусям, дідусям дуже радимо. Ще однією нашою родзинкою навчання є те, що всі наші онлайн-уроки, які є живими, в режимі реального часу, вони потім викладуються записи на платформі нашій, і ви можете з ними завжди ознайомитися в той час, коли зручно дитині, вам. Вони є короткими, по 25 хвилин, як я вже сказала. Ось, і крім того, у нас є заняття з тютором додаткові, це все в першій половині дня. Ми лише плануємо вечірню школу, але я в цьому зараз не буду про неї говорити. Ось, і оцей формат онлайн-навчання дає доступ до якісної освіти дитині, де б вона не жила, в любій точці світу. І одночасно ми закріплюємо це іще такими офлайн-зустрічами в нашому пансіоні в Карпатах, де я знаходжуся. Ось, а також музей Гончара будемо, і, можливо, в Інституті математики теж в Києві, якщо це для киян із передмість. І що ми будемо в музеї Гончара робити? Ми будемо вчитися грати на сопілках. Ось бачите, скільки я вже придбала різних сопілок і різних музичних духових інструментів. Ось у відомого майстра у нас є декоративний розпис, і ми вивчаємо мистецтву і математику. Ось наївне мистецтво і фольклор у нас є базовими в початковій школі, тому що на мою думку, це є основою для такої формування цінностей, такої стресостійкості і таким дуже важливим інструментом попередження вигорання. Для дітей це так само важливо, як і для батьків. Для учнів другого класу ми створили дуже маленькі класи, там не більше 5 учнів буде. Ми плекаємо спільноту, ком'юніті батьків,
які люблять камерність, люблять теплоту і щирість, і люблять сфокусованість саме на навчанні, а не лише на прокачки м'яких скілів, як зараз це кажуть. Мою думку, свідомі батьки сьогодні обирають hard skills, обирають освіту фундаментально, яка може забезпечити в майбутньому дітям їх свободу, стати фундаментом, щоб дитина в майбутньому вступила в будь-який університет України і світу. І якщо ми астрономію, поглиблену математику, фізику, інші природничі науки починаємо вчити в початковій школі, на мою думку, таким чином формується оцей така базова навичка працювати і вчитися. Чомусь також разом з ними запрошуємо, go з нами, ловіть комети за хвіст і вступайте до нас в другий клас.